За словами очевидців, близько половини 11-ї до парковки зайшло двоє незнайомців. Молодики облили Toyota Land Cruiser горючою сумішю і підпалили. Втікали палії на мопеді. Аби приборкати полум'я, місцеві охоронці викликали рятувальників. Але до їх прибуття позашляховик повністю прогорів. Вогонь також пошкодив припарковану поруч Kia. Спалена Toyota належала колишньому працівнику ДАІ. Минулого року чоловік також балотувався до міської ради.